Я радий вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо випуск з короткого огляду подій. Партію комплектуючих для газотурбінних двигунів військового призначення кораблів Російської Федерації намагалися продати двоє співробітників підприємства «Зорямашпроект». 900 мільйонів гривень на реалізацію соціальних проєктів за 10 років. Акція «Серце до серця» стартувала вже в 11-те. В Миколаєві завершився чемпіонат України із пожежно-прикладного спорту. У Миколаєві співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою та керівництвом держпідприємства «Зорямашпроект» присікли спробу продажу на територію Російської Федерації комплектуючих для газотурбінних двигунів військового призначення. Про це повідомляє прес-служба СБУ. У відомстві повідомили, що двох працівників підприємства «Зорямашпроект» затримали при продажу через посередників комплекту деталей для двигунів, які використовуються на кораблях Військово-морських сил РФ. Росіяни збиралися заплатити за устаткування 29 тисяч доларів. Росія не має можливості для самостійного серійного виробництва газотурбінної техніки і запчастин до неї. До 2014 року постачання деталей забезпечувала виключно «Зорямашпроект». Під час обшуків квартира фахівців підприємства співробітники спецслужби вилучили 300 тисяч гривень і запчастини до двигунів, які були підготовлені для продажу, говориться в повідомленні. Ділкам вже оголосили про підозру у рамках відкритого кримінального провадження. Зараз вони перебувають під домашнім арештом. На Миколаївщині розпочалась триденна акція «Здоров'я». У великих супермаркетах медики консультують всіх бажаючих, а також на місці проводять необхідне обстеження. Захід приурочили Всесвітньому дню здоров'я. Основна мета – профілактика та лікування діабету. Відсьогодні перевірити тиск, а також пройти експрес-тест на рівень цукру у крові миколаївці зможуть абсолютно безкоштовно. Протягом трьох днів в людних місцях медики розгорнули своєрідні консультаційні пункти. Ми хочемо, щоб до нашої медицини було більш доброзичливе відношення. Ми хочемо, щоб люди бачили в медиках, прежде всього, допомогників в задачі зберігання здоров'я. Повідомлення про місця проведення акції «Здоров'я» заздалегідь розповсюдили у засобах масової інформації. Тому люди почали збиратися ще до відкриття. Я ж ні в лікарню не пойду, а тут прийшла, перевірила і буду знати тепер. За годину роботи медики обстежили та проконсультували близько сотні миколаївців. Особливо радіють таким заходам пенсіонери. Дуже багато народу, які перший раз дають кров. Люди не можуть піти в лікарню, не хочуть нікуди. А тут за хлібом прийшли і побачили. Мабуть, ми робимо все-таки хороше діло. І люди приходять, от ми будемо три дні працювати, і люди будуть всі три дні ходити. Навіть ті, які були сьогодні, прийдуть і завтра, і післязавтра. Народу, мабуть, це цікаво. Аби завчасно виявити хворобу, лікарі радять проходити експрес-обстеження один раз на півроку. Люди похилого віку та ті, хто схильні до захворювання на цукровий діабет, повинні частіше відвідувати медустанови. Дякую велике. Я думаю, це для всіх з цими цінами. Тут безплатно, на сахар перевірилась. А як у вас результат? Сказали, отлично. І вже 7 квітня у четвер з 12 до 14 години на території дитячого містечка Казка відбудеться заключний етап акції «Здоров'я». Свої консультації надаватимуть мамолог, стоматолог, офтальмолог та ендокринолог. Також можна буде безкоштовно пройти флюорографічне обстеження, виміряти рівень глюкози в крові та артеріальний тиск. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні в 11-те стартувала благодійна акція «Серце до серця». На Миколаївщині її організатори говорили про минулорічні підсумки та нагороджували кращих партнерів. Акція «Серце до серця» за 10 років набула широкого поширення. Те, що починалось як ініціатива невеликої групи, стало великим благодійним проєктом, який отримав підтримку влади. А волонтери довели свою здатність працювати самостійно і ефективно. Ця акція приходить тільки при підтримці органів влади. Це якраз той випадок, коли ми взагалі не беремо на себе ніякої в цьому роботі, ми тільки допомагаємо. І вже за скільки років ми бачимо, що саме молоді люди самі проявляють ініціативу. Завдяки такій роботі волонтери, які витрачають свій час не за кошти, а для того, щоб робити добро ближньому, за 10 років проведення акції зібрали у Миколаєві понад 900 тисяч гривень. У тому році, як ви сказали, ми зайняли 11-те місце з 24-х.
тобто така золота середина. І зібрали 76 847 гривень. Взагалі, по Миколаєву за 10 років було зібрано 902 тисячі гривень, 902 тисячі 35 гривень 93 копійки, що дуже важливо. І на ці кошти ми придбали обладнання в Миколаївську дитячу обласну лікарню і Миколаївську офтальмологічну лікарню. Кожного року допомога носила тематичний характер. Миколаївська обласна дитяча лікарня в різні роки отримала неонатальне обладнання, помпи для дітей, хворих на цукровий діабет, слухові апарати. В этом году, вот в 15-м году, прошлая акция, которая проводилась, около 80 тысяч, как было сказано Юлей, уже было собрано денег и были закуплены специальные насосы, которыми проводят инфузионную терапию, то есть внутривенно вводятся лекарственные средства. Зібрані цього року кошти теж підуть на придбання медичного обладнання. Крім того, на території дитячої лікарні відбудеться благодійний ярмарок сувенірів, зроблених руками маленьких пацієнтів. А в перший день акції золотими серцями нагородили кращих партнерів – Департамент освіти, дитячу лікарню та коледж університету імені Сухомлинського, який надав найбільшу кількість волонтерів. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Відомий український музикант, піано-екстреміст приїхав до Миколаєва в рамках свого весняного туру «Палітра». Подробиці далі у випуску. Концерт піано-екстреміста відбувся на Соборній площі. Музикант виконав як вже відомі свої композиції, так і нові твори з другого альбому, що тільки перебуває у процесі створення. Другий мій альбом, який зараз в процесі записі знаходиться, він буде намного краще. Он будет не только с фортепиано, а также со струнами и, возможно, какие-то другие инструменты там будут участвовать. Это будет намного интереснее. Музикант здійснює благодійні концерти, і послухати його музику може кожен бажаючий. Про деякі мелодії виконавець розповідав перед тим, як їх виконати, інші ж просто називав. Это произведение, оно це історія, это произведение, картина, произведение, історія о человеке, который гуляет в одиночестве, гуляет по городу, либо за городом, и вспоминает того, кто был ему близок, кого он потерял. Піано-екстреміст ніколи не знімає маски. Він вважає, що важливо те, що він грає, а не те, як виглядає. Тур «Палітра» завершиться концертом у Кременчуці в середині квітня, після чого музикант піде у творчу відпустку. Зайонс, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 7 квітня вірмени відзначатимуть День материнства, а напередодні свята Миколаївська спілка вірмен України влаштувала для жінок свого товариства святковий концерт. Ще на вході до зали усі представниці прекрасної статі отримували тістечка домашнього приготування із побажаннями всередині. Це одна з традицій святкування Дня матері у вірменського народу. Ще одна – приділяти значну увагу дітям, котрі є носіями національних звичаїв. Діти – це наше майбутнє, і ми всячески хочемо, щоб наші діти цінили свою культуру, традиції і не забували, що вони живуть на Україні, земля, яка їх прийняла. Тобто вони повинні знати, чтити традиції України і Армії. Святкування Дня материнства у вірмен триває протягом місяця. З 8 марта по 7 апреля вся Армія – це не офіційний праздник, але традиційний. В це час наші чоловіки дарять подарки, роблять компліменти. Дуже хороший весенний праздник, який ми празднуємо ежегодно. І празднують не тільки місто Миколаїв, естафета запущена по всій Україні. На свято були запрошені представники влади, вчителі шкіл, де дітей навчають вірменській мові, а також члени спілки. Учасники концерту – талановиті діти, котрі представили національні пісні і танці свого народу. Внести частичку какого-то, наверное, добра, счастья, радости в день такой прекрасный материнский праздник.
В рамках святкового концерту нагородили переможців конкурсу на краще фото вірменської жінки. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Гурт української пісні «Вільні козаки» відзначив 25-річчя. Композиції, які за чверть століття стали візитівкою колективу, презентували ювіляри своєму глядачу. Жартома про серйозне. Програму з такою назвою представили ювіляри з нагоди свого 25-річчя. Це й нові композиції, раніше не знайомі слухачу, а також вже давно знані і улюблені прихильниками колективу. Ми вдячні всім, хто на нас звертає увагу, тому що ми... Нам подобається те, що ми робимо, а це саме головне. Ну, після того, що ми повинні бути талановиті, звичайно. От. Талановиті, робимо те, що нам подобається, і робимо це серйозно. Склад гурту незмінний – це завжди 6 учасників, які і грають, і співають. Контрабас, баян, кобзи, гітари. Скрипка, сопілка, ну і співаємо всі. Репертуар колективу дуже різноманітний і за 25 років значно розширився. Це і авторські пісні учасників гурту, і переспівані композиції відомих вітчизняних та закордонних виконавців в оригінальній інтерпретації. Колектив самобитний. Отличаються, прежде всего, тим, що дуже оригінально трактують традиційні народні пісні, які ми привикли вже слышати. Во-первых, благодаря многоголосию, в котором они исполняют эти песни. Ну и, конечно, каждый сам импровизирует, сам играет какие-то вариации. Є у вільних козаках і династія музикантів. Це керівник колективу Федір Сичов та його син Олександр. До слова, саме він завершував ювілейний концерт виконанням соло. Наталія Якобсон, Артем Білібов, Олександр Попов, Андрій Заволотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Вітаємо колектив з їх ювілеєм. А поки що продовжуємо. У Миколаївському будинку вчителя відбувся традиційний конкурс українського гумору та сатири «Сміхослов-2016». Організаторами виступили Миколаївська обласна організація «Народний рух України», фонд «Дітям України» за підтримки обласної та міської влади. У 14-те збираються шанувальники українського гумору, щоб посмішити глядачів та продемонструвати майстерність чиття гуморесок – доволі важкий і специфічний розмовний жанр. Цього разу на конкурс приїхало понад 50 учасників з усієї Миколаївщини. Як для такого конкурсу, ну, це дуже добрий показник, хоча якщо в порівнянні із Шевченком, більше 190 учасників, то ще працювати і працювати. Ну, але я... Дуже приємно, що я кажу, і батьки, і вчителі дуже добре сприймають, і головне, що прихильно ставляться до проведення таких конкурсів. Зі сцени будинку вчителя лунали твори нашого земляка Павла Глазового, а також класиків Степана Руданського, Остапа Вишні. Журі оцінювало не тільки виконання та артистизм, зважали й на реакції залу. Везли з Криму чумаки повні хури солі. Сумно рипали вози у широкім полі. Ой, їхали чумаки, та й пісень співали, бо добрячі голоси й підголоски мали. Учасники до репертуару ставились відповідально, обирали не тільки те, що добре відомо, а й те, що до душі. Виступала з поезією, з байкою Павла Глазового, як ми з кумом футболістами були. Мені більше подобаються гумористичні, бо вони найяскравіше показують дух нашої України, тому я їх більше люблю. За результатами конкурсу було обрано два переможці у своїх вікових групах, а глядачі отримали подарунок у вигляді чудового поетичного концерту. Олена Міщенко, Данило Сліш, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. На базі спортивно-оздоровчого комплексу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області підбили підсумки всеукраїнських змагань з пожежно-прикладного спорту у приміщеннях. Як зарекомендували себе миколаївські спортсмени, дивимось далі. Змагання, які пройшли в Миколаївській області, вчергове довели, що спортсмени нашого регіону є гідними суперниками у пожежно-прикладному спорті. Тут зберігають традиції даного виду спорту, знання і вміння. Цього разу всі учасники показали високий рівень підготовки. Волю до перемоги продемонстрували чесну і неупереджену боротьбу. За результатами змагань, перше місце в особистому заліку посів одесит Денис Єсіпенко. Друге виборов Роман Тхорук, вихованець Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Відповідно, на третій сходинці киянин Сергій Боярський.
У загальнокомандному заліку у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту перше місце вибороли одесити, на другому опинилась команда з Київщини і третю сходинку п'єдесталу посіла збірна команда Львівської області. Уже повторно. В 2009 году мы заняли первое место на вашей земле. И в 2016 году мы второй раз занимаем первое место на зимнем чемпионате Украины по пожарно-прикладному спорту. Ну, это, наверное, не случайно, потому что мы проводим очень много времени в подготовке к этим соревнованиям у вас здесь, в Манеже. Я думаю, даже благодаря вашему руководству и вашей службе, ваша заслуга где-то тоже есть в нашем общекомандном занятом первом месте. Також в рамках урочистостей було вручено кубки збірним юнацьким командам. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску у Миколаєві в сквері «Серце міста» зібралися кращі з кращих у вуличному спорті воркаут. Учасники приїхали з усіх куточків України для того, щоб обрати найсильнішого. Позмагатися в силі, спритності і витримці до Миколаєва приїхали спортсмени з різних куточків України – Одеси, Житомира, Кіровограду і багато інших. Хлопці продемонстрували свою майстерність на новому майданчику в центрі міста. Мета заходу – пропаганда здорового способу життя і любові до спорту. Захід зібрав сотні глядачів і десятки найсильніших молодих атлетів країни, які змагалися у батлах на турніках та брусах. На глядачів чекав майстер-клас від спортсмена з Британії, а також виступ відомого репера Денні Монтана. Два з трьох призових місць посіли саме миколаївці. Безперечним лідером воркаут-стайл став учасник з Вознесенська Віталій Мельник. Воркаут – це аматорський вид спорту. Він включає виконання різних вправ на вуличних спортмайданчиках, а саме на турніках, брусах, шведських стінках, горизонтальних сходах та інших конструкціях, або взагалі без їх використання на землі. Основний акцент робиться на роботу з власною вагою і розвиток сили і вправності. Люди, що захоплюються таким спортом, називають себе по-різному – воркаутери, дворові спортсмени або вуличні гімнасти. І, власне, це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня. На все добре.